Два спекотних дні поспіль на мальовничій Тясминській акваторії проходив відкритий чемпіонат України з судномодельного спорту в класах моделей ФСР. Цей вид спорту не входить до олімпійської програми, але є високотехнологічним і динамічним. Об'єднує як дорослих, так і юніорів. Організатори чемпіонату підкреслили важливість таких заходів для розвитку спорту в Україні, адже вони сприяють обміну досвідом, вдосконаленню навичок спортсменів та зміцненню спортивних традицій. Радий всіх вітати, хто долучився до чемпіонату України. Тяжкі часи, але дуже велика подяка всім, хто знайшов можливість приїхати та прийняти участь. Ну, окрема подяка, але ми йому постійно дякуємо, то Ікорю Степановичу, хазяїну галактики. Як кажуть, низько уклінно. Ну і головне, прошу всіх дотримуватися під час перегонів і стартів коректності. Якщо є якісь там питання, ми все обговорюємо. Цього року чемпіонат зібрав любителів і професіоналів з усієї України на мальовничій локації центральної набережної. Представити свої моделі та поборотися за звання найкращих зібралися судномодалісти з усієї країни, а саме команди з міста Сміла, Київ, Харків, Кропивницький, Вінниця, Херсон, Дніпро та Кривий Ріг. На перший раз, як ви вже правильно сказали, ми вже десь тут ручки 3-4 збираємося. На цей раз ми привезли свої радіокеровані човни, які працюють на бензині. Це клас, так називаємо, ФСР. Клас складний, клас швидкий, клас захоплюючий, клас адреналіновий. Мені почти 80 років. Я займаюся до сих пор, десь вже около 70 років, якщо не більше, і авіамоделізмом, і судомодельним спортом. Захищаємо город, к вам приїжджаємо, город приймає нас. Ну, в общем, приємно пообщатися, все. Ну, зараз будемо стартувати. Чемпіонат став справжнім святом спорту, зібравши навколо себе велику кількість шанувальників та глядачів, які мали змогу насолодитися майстерністю учасників та підтримати свої команди.